Вітаю! На телеканалі «UA Житомир» випуск новин, у студії Леонід Харшан. І сьогодні у програмі. Турецького водія Садика Ортача, якого підозрюють у скоєнні ДТП із двома загиблими, знову взяли під варту. День державного прапора відзначили на Майдані імені Сергія Корольова у Житомирі. Срібну нагороду на чемпіонаті Європи з легкої атлетики серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату у Берліні здобув представник Житомирщини Микола Жабняк. Турецького водія Садика Ортача, якого підозрюють у скоєнні ДТП з двома загиблими, знову взяли під варту. Апеляційний суд Житомирської області задовольнив скаргу прокурора та скасував рішення Корольовського районного суду про внесення застави за підозрюваного. Нагадаємо, що 15 серпня водій фури, громадянин Туреччини, на трасі Київ-Чоп виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся із легковиком ВАЗ. На місці аварії загинуло двоє людей. Корольовський районний суд Житомира обрав Садику запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю застави 147 тисяч гривень. Її внесли 21 серпня. Пробувши на місці пригоди декілька хвилин, Ортач Садик не підійшов до транспортного засобу, який він був зіткнений, не подивився, скільки там перебуває осіб, чи не впевнився, чи потребують вони медичної допомоги, не надав їм медичної допомоги, не залишився на місці пригоди, почав це все, ці всі дії вчинити. Його машина перевернулася на правий бік, він виліз зверху. Перше, що він зробив, коли вилізся з кабіни, він подивився, що сталося. Він обійшов машину, побачив там ту машину постраждалих. А там біжав, де пала зачавати. Він бачив, що той чоловік за кермом, він не рухався, а ще якийсь незнайомий чоловік кричав, махав руками і, наскільки він зрозумів, казав, що там загибли машини. В Туреччині, за законом Туреччини, протягом після аварії, якщо люди в аварії загинули, є право на 24 години покидати місце поліції, події і здаватися вже в іншому місці. В поліцію, коли він вже прийшов до тями, вже він перше, що він зробив, він пішов, здався в поліцейське відділ. Ортач Садик з метою уникнення покарання може переховуватися в органи досудового розслідування та суду, про що свідчить той факт, що останнім після вчинення злочину зник з місця події. Незнання закону не звільняє відповідальності, його твердження з приводу того, що останній керувався на той момент своїм законодавством турецьким, також є відсутнє. З метою запобігання наявних вищевказаних ризиків, вважаю, що неможливо застосувати до останнього більш м'який запобіжний захід, ніж тримання під вартою без визначення розміру застави. Я вважаю, що рішення суду цілком обґрунтоване і жодних підстав для визнання його незаконним, скасування застави підозрюваним не надано. Він сумлінно виконує всі вимоги органу досудового розслідування, вимоги суду, сумлінно з'являється, співпрацює зі слідством. Я вважаю, що саме застава цілком достатня для забезпечення всіх вимог судового розслідування. Апеляційну скаргу прокурора у кримінальному провадженні Семеньки задовольнити. У фалу слідчого судді Корольовського районного суду міста Житомира від 18.08.2018 року про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою з визначенням розміру застави щодо Ортача Садика скасувати. Застосувати до підозрюваного Ортача Садика запобіжний захід у виді тримання під вартою без визначення розміру застави сроком до 16 жовтня 2018 року. Рішення апеляційного суду, згідно законодавства, оскарженню не підлягає, тому підозрюваний Садик Ортач пробуде під вартою до 16 жовтня 2018 року. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, UA Житомир. Інші події. День державного прапора відзначили на Майдані імені Сергія Корольова у Житомирі. Миттєвості свята у сюжеті Володимира Шолдрука. Що ви відчуваєте, коли бачите наш державний прапор? Велику гордість, не вертаються і сльози, і спогади, і кожен перший дзвоник, я згадую, і наших військових. Дуже переповнює безліч багато емоцій, але безперечно це гордість за нашу державу і щастя, любов до держави.
Ми повинні цінувати ту незалежність, яку ми отримали, і все робити для того, щоб дійсно на нашій землі був мир, злагода, і щоб ми один одного шанували і примножували свої цінності. Коли дивлюсь на прапор, відчуваю велику гідність, велику гордість, бо ми українці, ми пишаємося своєю землею. І, мабуть, ті кольори неба, землі, пшениці нашої, яка дає нам сили, енергії до життя, надихає на нові звершення. Я відчуваю таке піднесення, настрій глибокий. Ну, тобто, дуже приємно мені. Велике свято, але воно окроплене кров'ю і болем, і у вишиванці, тому що це моя Україна, тому що це моя земля, тому що це наш символ, це наші обереги. Відчуваю свою відповідальність, що своїм життям, своїм прикладом я повинен робити все для підняття іміджу України і для росту такого гордості серед людей. З почуттям гордості, що у нас є своя країна незалежна. Да, нам важко, але ми будуємо нову країну, країну духовності, країну культури. Незабаром прийде такий час, коли Україна ще покаже всім, що ми дійсно європейська цивілізована країна. Сучасний синьо-жовтий прапор вперше був зафіксований 25 червня 1848 року у Львові. Українці Королівства Галичини вивісили його на Львівській ратуші. З 1991 року синьо-жовтий прапор використовується як державний прапор незалежної України. Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський, новини ЮА Житомир. У Житомирі також відбувся мітинг реквієм пам'яті загиблих військовослужбовців. На Смолянському кладовищі відслужили панахиду та поклали квіти до могил захисників України. Будь-яку мить, будь-яку хвилину, будь-яку вільну хвилину ми намагаємося приходити сюди. І не обов'язково це має бути оркестр чи якісь урочистості. Головне в житті людини – це пам'ять. Якщо будемо їх пам'ятати, напевно, тоді в нашій країні все наладиться, все буде значно краще. Вони загинули за нас, за вас, за Україну. І це було їхнє значення – захищати Україну, відстояти її, щоб ми були незалежні, щоб ми з вами могли тут зустрітися, щоб ми їх пам'ятали. Син мій з першого дня як пішов туди, на Херсон, в Крим захищати, а потім їх перекинули на Донбас. Він з першого, ще з березня місяця, він був на війні. Вони герої, вони захищали нашу націю, наш народ український. Син мій завжди дуже любив Україну. Виїхав за границю, але не зміг там бути. Сказав і приїхав, пішов на Майдані, стояв. Сказав я, що мама, я не можу не захищати. Я дуже люблю наших людей, нашу Україну. Хочу, щоб країна змінилася. Хочу, щоб моя дочка Соня жила в лучшій країні. Я гордилася ним, але надіялася, що він живий прийде. Я гордилася, що він таке ж виховала натурального патріота. Знаєте, часто говорять, патріота у нас нет. Есть. І не сейчас вони воспитуються. Вони воспитувались і тоді патріотами. Тільки патріоти могли пойти і захистити свою страну, своїх близьких, свій народ.
До інших тем. У Житомирській області не подолали поріг у 100 балів із української мови та літератури понад 16% учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Про це нам розповів Геннадій Кузьменко, директор Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Найбільше тих, хто не здав ЗНО з цього предмету, випускники закладів професійно-технічної освіти більше половини та вечірніх шкіл. У місті Житомирі, зокрема, не пройшли ЗНО з української 429 людей. Це майже 11% від усіх учасників тестування. Трохи більше тих, хто набрав найвищі бали – 454 людини. З української мови та літератури результат десь опустився на 2 пункти. В 17-му році за результатами тестування область посідала 11-те місце, в 18-му – 13-те. З історії України результат залишився на рівні 13-го місця, це аналогічно 17-му року. Погіршення відбулось з результата з математики, от і суттєве, мінус 3 пункти. В минулому році результат був 9. Це місце зараз 22. Якщо підводити такий загальний рейтинг Житомирської області в межах України, то результат залишився на рівні 17-го року – 14-те місце. Геннадій Кузьменко розповів, що як і в минулі роки, найменше бажаючих здавати ЗНО з іноземних мов – німецької, французької та іспанської. Є також тенденція до зменшення кількості тестувань з хімії та фізики. Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький, ЮА, Житомир. Спортивні події. Срібну нагороду на чемпіонаті Європи з легкої атлетики серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату у столиці Німеччини Берліні здобув сьогодні представник Житомирщини Микола Жабняк. Про це нам розповів керівник Житомирського регіонального центру «Інваспорт» Юрій Панасюк. У штовханні ядра з результатом 13 метрів 78 сантиметрів Микола Жабняк став призером континентальної першості. Погляньте, як це було. That's another solid one around 14 meters. Well, you know what? Bronze medal position going into that throw. Dumnis was only 13th throw by the Ukrainian. He goes into the silver medal position. 13 meters 54. He's six. Confirmation of a championship record for Karatanidis of Greece, 15-28. Zhabniak, Ukraine, with a silver, season best, lifetime best. Наступний виступ паралімпійця на цьому чемпіонаті відбудеться 25 серпня. Школу практичного приєдіння та рукоділля відкрили в Житомирській обласній бібліотеці імені Олега Ольжича. Засновницею школи є майстриня Олена Тихенко. Свої вироби жінка пряде із собачої шерсті. На сьогоднішній день вважається нормальним носити ненатуральні тканини, ненатуральні речі. І коли люди, замовники, пробують носити вироби із собачої шерсті, вони мають можливість вилікувати собі запущені органи. Або це спортсмени, які напрацювали вже собі артрити, артрози, або це літні люди. І навіть коли ми говоримо про таку хворобу, як варікоз, то можливо взагалі застосування речей із собачої шерсті. Давайте просто донесемо це до обраного. Так як ми забули, так сьогоднішній день. Я наголошую, наші діти скільки втратили дуже багато. Я страждаю від мігренів, тому якщо я, оце перший етап, коли тільки починає, з'являється біль, і ти вдягаєш цю пов'язку, і деякий час, ну, по-різному буває, якщо ти на початковому етапі, то ти там час-дві години тобі вистачить, а якщо вже пристав розгойдався, то я її вдягаю на ніч і сплю, і те, що вона покалує, такі, знаєте, такий ефект, вона трохи дратлива, а це такий своєрідний масаж. Я готова.
це йде хаска, це підшерсточок, пух саме вичісується, він вимивається, проходить багато ступенів обробки. Роблю з цього ниточку. Ниточку тонесеньку роблять на такі вироби. Іра, майстриня, вона робить трошки товща ниточка, ця ниточка йде на пояса і на носочки. Ниточку робити не важко, ниточку робити в задоволення, це такий релакс. Я маю 20 років стажу юриспруденції і вважала себе реалізованим юристом. Пішовши в декрет вдругий, я зрозуміла, що треба щось робити, соціальні проекти. В 95-й бригаді багато солдатів на цій нитці, яка була, звичайно, неякісна, але вона була тепла, я напрацювала техніку. Люди менше працюють руками, особливо молодь і діти. Потім вони не розуміють цінність праці, а коли є можливість зробити щось своїми руками, то людина виростає трошки іншою. З вересня цього року щосуботи в обласній науковій бібліотеці майстрині навчатимуть бажаючих прядінню. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський, новини ЮА Житомир. На цю годину це вся інформація. Якщо ви стали свідками подій, повідомляйте про них до бюро новин телеканалу ЮА Житомир за номером 41-33-90. Дізнавайтесь про події також з програми обласного радіо «Житомирська хвиля» та з нашої сторінки у мережі Facebook. Далі прогноз погоди. До побачення. За повідомленням синоптиків, 24 серпня у Житомирі та області передбачається сонячна і тепла погода. Без опадів, вітер південно-східний 3-4 метри за секунду. Температура повітря по області вночі 14-17 градусів тепла, вдень 23-25. У Житомирі вночі температура повітря становитиме 16-17 градусів, вдень 24-26 градусів із позначкою «плюс».